Володимир Орлов з Херсонщини показує продуктовий набір, який отримав у волонтерському штабі. Олія, крупи, макарони. Оксані Шепель з Миколаєва волонтери також віддають пакунок з продуктами. Тут уже все пофасовано, по пакетам, ніхто нічого не перебирає, дали, пішли. Для дітей солодощі є інколи, то, в принципі, гарно. На роботу поки що ні, тому що ні, малого нема з ким поки. Діти, думаю, якщо тут останемося від школи, підемо, то тоді вже буде щось шукати. У штабі працюють 8 волонтерів. Вони сортують речі та видають їх людям. Руслан Бабіч із Запоріжжя. Чоловік каже, волонтерить з початку літа. Тут переселенці можуть отримати продукти, засоби гігієни та ліки, каже чоловік. У нас є люди, яких ми вже знаємо, так сказати, в обличчя, які постійно приходять за гуманітарною допомогою. В день може прийти по-різному. Якщо добра погода, то може і до 30-40 людей в день приходити. Є така організація World Central Kitchen, вона допомагає нам з продуктовими наборами. Також в місті працює фонд «Посмішка», який залучає також фонд міжнародний «Save the Children». От вони нам допомагали з гігієнічними наборами для сімей з дітьми. Харків'янин Віталій після початку повномасштабної війни привіз до копиченців дружину, доньку та пса. Сам почав волонтерити. Хотів бути соціально допомагати цій громаді, яка мене прихистила, і таким самим, як я, тимчасово переміщеним особам. Чоловік показує форму та взуття для військових. Віталій каже, гроші на це збирають жителі громади. Діти збирали, продавали солодощі, от привезли кошти, і ми на ті кошти також доклали і замовили хлопцям нашим для ЗСУ форму. Волонтерський штаб діє від початку повномасштабної війни. Його розмістили на базі місцевої школи. У коридорі волонтери плетуть маскувальні сітки. Олена Лигіна з Бердянська зараз проживає поблизу штабу, тому, каже, приходить сюди щодня, крім вихідних. Багато вже приплели, і крупніші були, і мільші були. Ну і так от і тканину брали, ходили до Домкультури, це ж все. Потім хлопці нам давали, люди приносили тканину, ріжем. І чоловіки були тут, і жіночки. Ну, вони з Києва, вони вже поїжджали. Ми як нас там в окупації, ми ще якось ще не хочеться додому, ніяк не виходить ще. Мирослава Західна, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.